Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні ми знову зібралися з вами, щоб вчитися у кращих експертів світових з реабілітації. І сьогодні нам вдвічі більше пощастило, тому що сьогодні у нас в гостях двоє кращих наших друзів, з якими ми вже давно, у яких ми давно вчимося, і завдяки яким дуже багато чого досягли за останніх 7 років, які допомагали розвивати реабілітаційну систему в Україні ще з 2014-2015 років. Тоді ще був проект НАТО, потім вони їздили як волонтери, і сьогодні ми знову раді і щасливі вчитися у цих прекрасних людей, експертів і колег. І сьогодні у нас в гостях пані Оксана Сайко і Девід Дель Торо. Оксана – професор з медичного коледжу Вісконсіна, Мілуокі, і Девід Дель Торо також її колега, лікарі з фізичної реабілітаційної медицини. Доброго вечора, пані Оксано. Welcome, David. Thank you. Дякую, Сергію, за таке гарне представлення нас. Дуже мені приємно. Я відчуваю вас всіх онлайн і тішуся, що ви змогли приєднатися в тих складних умовах, які зараз знаходяться на Україні. Я знаю, який великий крок реабілітація зробила на Україні з того часу, як війна почалася в 2014 році. Ми бачили ваш прогрес і дуже раді допомогти далі вам продовжувати покращувати свої знання. Сьогодні лекція професора Девіда Дель Торо з медичного коледжу Вісконсин, мого співробітника, який з радістю приготував цю лекцію для вас. Прошу. Dave, I'm done. David. Okay, thank you. Welcome. Before we get started, Serhi, can you be a co-host as well? The only reason I ask is because I've been getting a few messages saying people are in the waiting room and to admit them, which I'm happy to admit them, but they keep on popping up on my screen, which might be a little distracting for the lecture. Don't mind, we will do everything to help you with this. So I will assist and will not be an obstacle to you. Okay, good. Thank you. I appreciate it. All right. Welcome, everyone. Всім вітання. Ми починаємо. Thank you for joining us today. Вельми дякую, що ви приєдналися до нас. I'm very pleased and honored that you would like to hear my lecture on peripheral nerve injury and traumatic brachial plexopathy. Я дуже радий і гордий тим, що ви приєдналися до моєї лекції на тему ураження периферальних нервів та травми плечового та травматична плексопатія плечового сплетіння. So the objectives, and I believe some of them were transcribed. І наші основні цілі, вони такі. We have 4 objectives. The first one, understand fundamentals of the structure and function of peripheral nerves. У нас є 4 цілі. Перше – це зрозуміти основи, структури та функцію периферальних нервів. Number 2, understand basic concepts of peripheral nerve injury. Друге – це основні засади і суть ураження периферійних нервів. Number 3, introduction to assessment of peripheral nerve injuries. Третє – це введення до оцінки ураження периферійних нервів. And introduction to traumatic brachial plexopathy. І четверте – це введення до теми плексопатії травматичного трав плечового сплетіння. Плексопатія трав плечового сплетіння. So, in looking at peripheral nerve structure and function, також ми розглянемо структуру та функції периферальних нервів. We will also look at the pathophysiology of peripheral nerve injury. Також ми розглянемо тему патофізіологію ураження периферійних нервів.
and then talk briefly about assessing patients doing a history and physical exam. Також ми дещо розглянемо тему оцінки історії хвороби та результатів огляду пацієнта. Then I will introduce the concept of electrodiagnostic testing, which is an objective way to evaluate the function of peripheral nerve injuries. І також я торкнуся теми електродіагностики, яка є об'єктивним методом оцінки ступеня ураження периферійних нервів. And then we'll talk about differential diagnosis briefly. І також ми потім розглянемо різні види діагнозів, і це буде коротко. So to understand the structure and function of peripheral nerves, I have two figures. І для ілюстрації структури периферальної нервової системи у мене є дві схеми. First, a sensory nerve shown here. Can you see my cursor? Перше, це чуттєвий нерв. Ось, бо ви бачите, курсив по ньому ходить. And Olga, can you see the cursor on the screen? Yeah, sure. Like, I'm translating like that Okay. you are moving your cursor on the screen. Like, Yes, this is the sensory nerve. Це чуттєвий нерв. And this is the motor neuron nerve. І курсор зараз на моторному нейроні. And the motor nerve goes to here, skeletal muscle. І моторний нейрон він пов'язаний із тканинами, які вже прив'язані до кістки. And the sensory nerve gets information from here is the skin. І чуттєвий нейрон отримує інформацію із сенсорної системи, яка знаходиться на поверхні шкіри. And then goes to the dorsal root ganglion. І потім він іде до спинномозкового чуттєвого вузла. And eventually sends information to the spinal cord. І вже потім в кінці кінців він надсилає інформацію до спинного мозку. And then there's feedback that then goes to the spinal cord as well as the brain, and then that triggers a motor response. І ця інформація, вона йде як до спинного мозку, так і до головного мозку, і вже ми отримуємо реакцію, відповідь. So if we switch over to this other picture, і вже ми переходимо до другої ілюстрації. This shows the structure of a peripheral nerve. І на ній показана структура периферійного нерва. And here is the axon, which is the actual nerve fiber. І зараз курсор знаходиться на аксоні, і який в тканині нервовій. And it's covered with myelin. І він знаходиться в міоліні. Which allows the nerve to conduct impulses fast. Що дозволяє нервам швидко передавати сигнали. And the first covering of this axon or nerve fiber is what's called the endonuria. І перше покриття – це ендоневрін. It's this orange covering. Він зображений оранжевим на схемі. And then when you have a bunch of these axons covered with the endonurium grouped together, this is a fascicle. І вже групи цих
аксонів із покриттям, і вони вже називаються пучком. And the fascicle is covered with this green structure, the perineria. І цей пучок, він покритий перинеріумом, який зображений зеленим кольором. And then when you have several or more fascicles grouped together, they're covered by the outermost covering, which is called the epinuria. І декілька таких пучків, вони покриті епінеріумом і знаходяться під його захистом. So the main function of the peripheral nerves or the peripheral nervous system is to connect the central nervous system or the brain to the limbs and organs. Тобто основна функція периферійної нервової системи, тобто це посилати сигнали в мозок від органів та кінцівок. So the peripheral nerves and the peripheral nervous system are basically a relay between the brain, spinal cord, and then the rest of the body. Тобто, по суті, ця нервова система, вона є шляхопроводом між мозком і всім іншим організмом. And it's important to understand the structure of the peripheral nerve because that dictates when a nerve is injured, how it will function and the recovery of that nerve. І важливо розуміти структуру системи, тому що так ми зможемо зрозуміти, коли вже відбулась травма нервової системи, то яким чином ми можемо її відновити, і яким чином взагалі відбудеться ця реабілітація. So, getting into the pathophysiology of peripheral nerve injury. І що стосується патофізіології ураження периферійної нервової системи. The top figure is a normal nerve. Згори зображено здоровий нормальний нерв. The next figure is the first type of nerve injury called a neuropraxia or conduction block. На другій схемі зображена нейропраксія або ж проблеми із прохідністю. And with the conduction block, the axon fiber is still intact, but you have focal demyelination. Тут видно, що аксон він не був уражений, але myelation, is that what you said? Yes. Але була часткова міоляція. So in this case, with this axon and no myelin here, that's what creates that conduction block. So the impulse cannot cross here. Тобто міоліну на цій частині нерва немає, і ось саме це і створює проблеми із прохідністю. This is the mildest form of nerve injury. Це найлегша форма ураження нерву. The next degree of nerve injury is what's called an axonotomesis. Потім наступна форма ураження – це аксонометезіс. Where the axon is divided. Коли аксон, відбувся перетин аксона. Also, again, there's no myelin, just like in the first degree or in the first form of nerve injury. І також немає міоліну, як і у формі ураження, яку ми вище обговорювали. And
relating back to the previous slide, in the axonotomesis, the endoneurium is often disrupted. І повертаючись до попереднього нашого слайду, в аксономезісі, what's divided? I'm sorry, I lost you. Oh, I'm going to go back to this other figure and I'll show. What's divided is this yellow axon. Тобто відбувся перетин ось цього жовтого аксона. As well as the blue myelin. І також міолін, який зображений синім. And it's not unusual that the endoneurium, the orange covering, is also disrupted. І також бувають часто випадки, коли ось це оранжеве покриття ендонеріум, він також був уражений. And in another classification, this axonotomesis can be divided into 3 separate categories. І цей вид аксонотмезісу може бути розділений на три окремі категорії. But we're going to stick to this basic classification for today. Але сьогодні ми сфокусуємося на основній класифікації, базовій. And the third and most severe nerve injury is what's called a neurotomesis. І останній вид, і це найбільш найбільші ураження виникають в цих випадках, це нейротмезис. This is where the whole nerve is divided. Це коли відбувся повний перетин нерва. So looking at our figure here, the axon is divided, myelin, the blue part, the endoneurium, the orange covering. Ось ми дивимося на нашу схему, тобто перетин аксону, перетин мієліну, тобто зображення голуби блакитним, і оранжевий ендонеріум також відбувся його перетин. I'm sorry. The green covering perineurium. І також зелене покриття перинеум. As well as the purple or violet covering epineurium, both of those are also disrupted. І також фіолетовим зображений епінерій, тобто там теж відбулись ураження. This is another figure just showing a different representation of how those 3 different nerve injuries, the neuropraxia. І ще одна ілюстрація, яка на ту ж саму тему, яка показує, яким чином відбуваються ці ураження. Перше, це нейропраксія. And you can see that in this case, everything is intact structurally. The axon, the myelin, and the endoneurium are all intact. І як ви бачите, тут структурно немає ніяких уражень. Тобто і аксон, і мієлін, і ендонеріум, вони не уражені взагалі. And the second form, the axonotomesis, you can see the actual nerve is been damaged in this location. І у випадку аксонотмезіса ви вже тут бачите, що ось нерв було травмовано, і саме в цьому місці, там де курсор. And some of the nerve structure is still intact. І деякі структури нерва, вони ще вони не були уражені. So you typically will get some axonal regeneration. Тобто, в принципі, регенерація аксона, вона ще можлива. And the last category again is the neurotomesis. І остання категорія – це нейротмезис. Where the nerve has been divided or transected. І де ви бачите, що нерв було перетнуто або перерізано. So, and we'll get into the prognosis next.
І наступним ми обговоримо види прогнозу для цього діагнозу. So, neuropraxia, the mildest form of nerve injury, Тобто нейрофракція – це найлегша форма ураження нервів. and simply a transient disruption of nerve function Тобто це це мінливе пошкодження нервової функції, тимчасове. There's a temporary physiologic block of nerve conduction, but no loss of axon continuity. Є деяка тимчасовий фізіологічний блок у тому, як нерви передають, це блок привітності, але немає, але аксони, вони не втратили свої функції. Збереження аксонів. Okay. And since there is axon continuity, І враховуючи, що аксони, вони були збережені, it's a completely reversible nerve injury. Цей вид нервового ураження, воно тут може існувати зворотній процес. And recovery of nerve conduction should be full. І реабілітація має бути повною, абсолютною. And nerve function typically normalizes in days to weeks and up to 3 months. І нервова функція, вона відновлюється через декілька днів, тижнів або місяців. Next, the axonotomesis. І наступна тема – це аксонотмезіс. So remember that there was disruption of the axon and myelin sheath. Тобто було деяке ураження мієліну і мієлінового покриття і аксону. So no axon and no myelin. Тобто немає ні аксону, ні мієліну. But the supporting and connective tissue are spared. Але тканини, що підтримують і з'єднують, що виконують підтримувальну і з'єднувальну функцію, вони залишилися неураженими. And most common causes are a crush or stretch injury. І це виникає найчастіше всього при розтягненнях і при травмах. And remember I mentioned axonotomesis can be broken into 3 categories. І якщо пам'ятаєте, я говорив, що аксонотмезіс можна розділити на 3 категорії. In a different classification. І існує інший вид класифікації. And because of that, the recovery of an axonotomesis may be full, incomplete, or minimal. І вже відповідності до цього реабілітація може бути повною, неповною або мінімальною. And it's highly dependent on the severity and length of the nerve segment injured. І все це залежить від ступеня ураження і довжини сегменту нерва, який було травмовано. So the more severe
of the axon injury or the longer segment of nerve that is injured, Тобто, the worse prognosis. чим було ураження і чим найдовший був уражений нерв, то тим гірший діагноз. And recovery occurs either via axonal regeneration and axonal sprouting. І виздоровлення відбувається шляхом або регенерації аксонів, або розростання аксонів. And recovery is generally much slower than the neuropraxia and usually occurs over months. І порівняно з нейропраксією, то процес затягується, і він становить зазвичай декілька місяців. Typically 9 months, a year, sometimes even up to 2 years. Зазвичай це 9 місяців, up to 2 years. Again, highly dependent on the severity and length of the nerve segment injured. І до 2 років, і знову ж таки, все залежить від довжини ураженого нерва і від ступеня ураження. So, for example, if someone has a brachial plexus injury near the shoulder, наприклад, якщо є ураження плечового сплетіння біля плеч. and two of the nerve branch, I'm sorry. Sorry. Oh, and two of the nerve branches injured are the axillary nerve and median nerve. І два види нервових сплетінь, які були уражені, це axillary, це аксилярний нерв, і medial, і медіальний нерв. Median nerve. If the severity of both of those nerves injured was the same, і якщо ступінь ураження цих обох нервів була однакова, the axillary nerve would recover faster than the median nerve. То аксилярний нерв, він відродиться набагато швидше, ніж медіальний нерв. Because the nerve segment that needs to recover to, let's say, the deltoid is much shorter than the median nerve going to the hand. Тому що довжина нерва, яка йде до дельти, вона коротша, ніж до руки. And the last category was the neurotomesis. І остання категорія – це нейротмезис. And this is where the entire neural tube is severed. І в такому випадку сама нервова трубка, вона відбувся перетин самої нервової трубки. And again, and because this is so severe, the injuries are likely permanent without some type of surgical repair. І тому що це дуже серйозні ураження, то ця травма, вона буде перманентною, і хірургія тут не допоможе. Even with surgery, depending on the nerve and the location of the injury. І що стосується хірургічного втручання, то все залежить від того, де знаходиться травмоване місце. And the number of nerve fascicles that are injured. І також залежить від кількості нервових пучків, які були уражені. Prognosis can still be guarded. І прогноз лікарів, він все одно буде
погляд залишатиметься скептичним. So, and also with the neurotomesis, because there's disruption of all of the elements within a nerve fiber. І ще, що стосується нейротомесиса, враховуючи, що відбувається ураження аксонів мієлінового покриття. And due to the nature of these injuries, including transection, severe crush injury, or avulsion. І у більшості випадків такі травми виникають або як результат перетину, можливо, автотравми, або ж відриву нерва. So all of those factors contribute to the relatively poor prognosis. І всі ці фактори, вони впливають на те, що прогноз лікаря буде скептичним. And why early surgical intervention is needed. І саме тому потрібно якнайшвидше зробити хірургічне втручання. And the nerves need to be approximated right next to each other. І нерви мають розміщатися поряд один з одним. So this is just that second classification that I was referring to. І це друга класифікація, про яку я згадував. The three of the ones that are in the middle, second, third, and fourth degree. І ось три ступеня, другий, третій і четвертий. And each degree shows successive damage within the nerve fiber itself. І кожен із цих ступенів, він описує послідовні види ураження в самій нервовій тканині. So this graph shows the nerve tissue damage. І ця графа, вона ілюструє, якими можуть бути ураження нервових тканин. Versus recovery. Тобто зліва у нас зображені види нервових тканин, і справа ми бачимо прогноз щодо реабілітації. And shows the basic classification down in the bottom. І класифікація внизу. And so, for example, if you have a neuropraxic injury, і, наприклад, якщо травма, вона в категорії neuropраксії, you have injury only to the myelin, і травма була нанесена тільки міоліном. the focal demyelination, тобто відбулася деміелінізація, і вона була частковою, місцевою. and you can see that they would get a full recovery. І ви бачите, що цей пацієнт, він, скоріше всього, відновиться повністю. And if you compare that to someone with a neurotomesis, і якщо ви порівняєте це з пацієнтом, у якого діагноз neurotomesis, and they have disruption of all of the nerve elements, і у цього пацієнта відбулось ураження всіх структурних елементів нервової тканини, their recovery would likely be relatively poor. І відновлення такого пацієнта, воно буде не занадто успішним.
Okay, so let's talk about what happens once the nerve has been injured. А тепер давайте обговоримо, що ж відбувається, коли нерв був ураженим, травмованим. So there's a process called Wallerian degeneration. І є процес, який називається валерівське виродження, which results in degeneration of the axon and sheath. І в результаті чого відбувається дегенерація самого аксона і аксонового покриття. And this happens if you have axonal transection. І це відбувається, якщо відбувається перетин аксону. As in the axonotomesis. Так само, як у випадку аксономезісу. And this is because you have isolation of the distal nerve segment from the cell body. Це відбувається тому, що є виокремлення. Could you go back, please? And so this is the Wallerian degeneration in this figure. Від основних тканин. So this is a normal nerve. І ось курсором показується нормальний нерв, здоровий. With the cell body. І це нервова клітина. And so here is the axonal injury. І ось тут відбувається травма аксону, перетин аксону. So distal to this site. І дистально від цього місця ураження, тобто, you will have degeneration of the axon fiber and the myelin sheath. Відбудеться дегенерація аксону і аксонового покриття. And typically, proximally, you have degeneration back to the nearest node of Ranvier. Nearest what? Node. Nearest node. Right. І проксимально відбудеться, like sorry, could you repeat that? So the proximal segment, you get degeneration back to the nearest node of Ranvier. So this spot here. І в проксимальній частині відбувається дегенерація ось в цьому місці, де є перехват Ренв'є і де зараз знаходиться курсор. And then you have some changes in the cell body. І будуть відбуватися зміни в тілі клітини. So again, anytime you have transection or injury of the axon, і у будь-якому разі, коли відбувається або перетин, або якісь ураження аксону, you have Wallerian degeneration of the distal nerve segment. Відбувається валерівське виродження сегменту. And this process starts in less than 24 hours. І цей процес він починається менш ніж за 24 години. And we can see changes from this on our EMG nerve testing. І ми бачимо ці зміни на електроміографії. And the motor nerves degenerate a little sooner than the sensory nerves. І моторні нерви, вони дегенерують пізніше, ніж сенсорні. By a couple of days or so. І різниця десь 2 дні, чи близько того. So we talked about Wallerian degeneration. Now I want to talk about the regeneration or the recovery of nerve function. Ми зараз обговорили валерівське виродження, а я хочу... So if the axon is severed, Тепер
Якщо відбувся перетин, like in this first figure here, як на цій схемі, на and the першій, second figure has the Wallerian degeneration, і на другій схемі вже показано валерівське виродження. if this is the mild form of axonotemesis, Якщо це помірна форма аксонотемезісу, then the Schwann cells, they still survive, Schwann cells. if the Schwann cells survive, Шванівські клітини, вони продовжують функціонувати, then the Schwann cells form a regeneration tube. і шванівські клітини, вони створюють трубку регенерації. And that regeneration tube, then there are chemicals released which attract the growing axon. І в цій трубці, ця трубка виділяє елементи, які сприяють відродженню аксонів. And it guides the regrowing axon to the end organ. І вона направляє цей аксон в орган, де він має бути. So this is another figure showing, this is the Wallerian degeneration. І це це ще інша ілюстрація, яка показує валерівське виродження. And here are the Schwann cells, those blue little things. І зараз тут показані також шванські клітини, ось вони зображені блакитним кольором. And the growing axon is that yellow branch-like structure. І аксон, який відроджується, він зображений у вигляді віточки жовтого кольору. And the Schwann cells, you can see, are forming that regeneration tube. І шванські клітини, вони створюють трубку, формують трубку. And the axon grows through that regeneration tube. І аксон виростає через цю трубку. To eventually end up in the muscle. І таким чином він вростає у тканину. And you can see the timeline, 2 weeks, 3 weeks, 3 months. І ви бачите графік, тут визначено час, 2 тижні, 3 тижні, 3 місяці. And this 3 months is the early part of regeneration. І ця ілюстрація 3 місяців – це початок відродження клітин. So another form of recovery in peripheral nerve injury is called collateral sprouting. І інша форма відродження нервових клітин – це колатеральний ріст. And there are 2 figures that show this collateral sprouting. І є дві ілюстрації, які показують колатеральний ріст. In this figure here, these are two nearby nerves. На першій ілюстрації ми бачимо 2 нерви, які знаходяться один біля одного. One nerve is injured, this one here. Один із нервів було травмовано. This one is intact. А цей залишився невраженим. So in the recovery process, there are в процесі відродження there are factors which attract these new sprouts from this intact nerve. І є фактори, які сприяють новому росту
And let's say, for example, with if this nerve was injured so far proximally that it took too long to get to this muscle, І якби, наприклад, ось цьому ураженому нерву було занадто довго рости або дотягнутися до тканини, and so you would get these collateral sprouts from a nearby nerve close to that muscle. І таким чином буде відбуватися ось цей колатеральний ріст між нервами. And this is another picture showing collateral sprouting. І це ще інша ілюстрація, яка показує, як же відбувається цей процес. Similar scenario where you have two nerves side by side. Подібний сценарій, коли у вас два нерви, вони знаходяться поряд один з одним. This nerve on the left is injured, the one on the right is intact. Один нерв, той, що зліва, він був уражений, те, що справа, він залишився неураженим. And with the one on the left being injured so severely, the one on the right sends out some sprouts to those muscles. І той нерв, який зліва, він настільки був уражений, що правий нерв, він посилає відростки в самій тканині. So let's talk about the history and physical exam. Тепер давайте торкнемося теми історії хвороби і огляду у лікаря. So there are a number of details which give us information on how the nerve injury, how it occurred. І є у нас декілька підказок, по яким ми можемо здогадатися, яким же чином відбулася травма. And the potential nature of the peripheral nerve injury. І також ми можемо здогадатися, яка ж природа ураження нервів. And it's very common that nerve injuries occur in conjunction with soft tissue injuries. І дуже часто ураження м'яких тканин, воно відбувається разом із ураженням нервів. Or also can occur with musculoskeletal injuries. Або ж або ж разом із травмами кісток і м'яких тканин. Some of the details include onset. І основні деталі, вони складаються з наступного. Перше, це початок, як же все почалося. Location of symptoms. Локалізація симптомів. Frequency. Частота. Duration. Скільки триває. The quality of the symptoms, whether it's pain, numbness, and tingling. Також це може бути види симптомів, можливо, це може бути біль, можливо, це поколювання. Any aggravating or alleviating factors. Фактори, які полегшують симптоми або ж навпаки погіршують їх. Any associated symptoms like weakness. Також супутні якісь симптоми, як то слабкість. And then any treatment that has been attempted. А також види лікування, які проходив пацієнт. Next, the physical exam. Потім клінічний огляд відбувається. And initially, you're
first doing what we call inspection. І перше потрібно провести огляд. Looking for skin changes or muscle atrophy. Можливо, зміни в покровах, можливо, синюшність, можливо, атрофія тканин. And any asymmetry or deformity. І треба особливу увагу привертати асиметрії або деформації. And palpation involves examining multiple body structures. І застосування методу пальпації потрібно дослідити кісткові тканини, м'які тканини і структури. Including bony and soft tissue structures near the injured body part. І в особливості це стосується саме цих і кісткових структур, і м'яких структур навколо поля ураження. With regards to the sensory exam, I have two figures. І що ж стосується сенсорного дослідження, у мене є дві ілюстрації. On the left are the dermatomes. Зліва показані дерматоми руки. From C4 to T3. На ілюстрації це поле з позначкою С4 і до. And on the right-sided figure, this has the cutaneous nerves of the arm, forearm, and hand. І справа є шкірні нерви на руці і на долоні. So it's important when you're doing the sensor exam to distinguish between whether there's a dermatomal pattern or peripheral nerve pattern. І при проведенні цього дослідження треба розрізняти паттерни дерматоми і периферальних нервів. If it's more of a peripheral nerve pattern, then you're more likely to have a peripheral nerve injury. If it's dermatomal, it's more likely something more proximal, potentially at the spinal cord or root level. Якщо якщо на рівні корінців, то, скоріш всього, що травма стосується нейропраксії, але якщо вже мова йде про дерматоми, то, скоріше всього, то ця травма, вона вже на рівні at the level of spinal cord, is that what you said? Spinal cord or the root level. То ця травма, вона, скоріш всього, на рівні, вона може бути спинальною, або ж да. For the motor exam, you would want to examine the different muscle groups. Що ж стосується моторного дослідження, то вам потрібно дослідити різні групи м'язів. And again, you're looking for a pattern of muscle weakness.
І знову ж таки, ви маєте вичленити паттерн в дисфункції м'язів. That fits either a root level problem яка стосується або ж проблеми на рівні корінців, or a peripheral nerve pattern. або ж паттерну на рівні периферійних нервів. And that's why it's important that you test all of the major muscle groups in the arm. І саме тому важливо, щоб ви дослідили всі основні групи м'язів у руці. Or the leg if that's involved. Або ж нозі, якщо справа йде про травму ноги. Muscle stretch reflexes are important to do. Потрібно перевірити рефлекси груп м'язів. Because that can indicate if there is a lower motor neuron injury. Тому що якщо відбулось ураження нижніх нижніх нейронів, So now I want to talk about briefly electrodiagnostic testing. А тепер я хочу торкнутися теми дослідження. So EMG Електроміографії і дослідження прохідності нервових імпульсів. EMG is electromyography. Перший вид дослідження – це електроміографія. NCS is nerve conduction study. І друге – це дослідження прохідності нервових імпульсів. And these are tests to evaluate the peripheral nerve function. І ці види досліджень, вони оцінюють функцію нервів. Another term we use is electrodiagnosis. І інші терміни, які ми користуємося, це електродіагноз. And we will talk about information that we get from these electrodiagnostic studies. І ми говоримо тему того, які ж дані ми отримуємо в результаті цих досліджень. First, I want to just compare electrodiagnostic studies with MRI. По-перше, я б хотів порівняти електродіагностичні дослідження з МРТ. So on the right, you see an MRI of a shoulder. І справа ілюстрація МРТ плеча. And on the left, these are all the different information that we get when doing an EMG. І зліва це всі різні види даних, які ми отримуємо в результаті електроміографії. And you can see that MRI gives you static anatomic structure. І ви бачите, що в результаті МРТ ви отримуєте статичні дані анатомічного порядку. Whereas an EMG will give you information regarding physiologic function and structural integrity of nerve and muscle. А що стосується електроміографії, то вже дані стосуються ступеня ураження і ступені функціональності нервів. And if you compare EMG with ultrasound, якщо порівняєте електроміографію із УЗІ, this is an ultrasound of the elbow.
Тут зображено УЗІ плеча. And the ultrasound also can give you information about static anatomic structures. І УЗІ також може давати вам інформацію щодо статичних анатомічних структур. And you can also visualize dynamic movements. І також ви можете візуалізувати саму динаміку. But it does not look at the physiologic function or structural integrity of the nerves. Але там не буде показано ні фізичної структури, ні ступені ураженості самих нервів. So that's why I consider EMG and either ultrasound or MRI to be complementary. І саме тому я вважаю, що EMG, MRI are complementary. Yeah? Yes. Я вважаю, що електроміографія і УЗД, вони доповнюють один одного. So ultrasound and MRI can't replace an EMG. Тобто УЗД і МРТ не можуть замінити електроміографію. Because it doesn't give you the same information. Тому що поле даних у них різне. Вони дають різну інформацію. And essentially we consider an EMG nerve conduction study to be an extension of the clinical exam. І ми вважаємо, що EMG and NCG are an extension. Okay, like both EMG and NCG are extensions of the clinical exam. Is that right? Yes. І ми вважаємо, що електроміографія та дослідження прохідності нервових клітин, вони є продовженням клінічного дослідження. And it can quantitate the nerve injury and or muscle disease. І вони дають якісну інформацію щодо ураження нервів або нейром'язових хвороб. So electrodiagnostic testing can give information regarding localization. І електродіагностика, вона дає інформацію щодо місця ураження. For example, this is the brachial plexus. Наприклад, тут зараз зображено плечове сплетіння. And the electrodiagnostic testing can localize if the nerve injury is at the root. І електродіагностика дає вам змогу подивитися, чи знаходиться ураження в зоні корінців. So it can differentiate a root level problem, plexus, or peripheral nerve. Тобто вона може розрізнити між проблемою, яка є на рівні корінців, або ж на рівні периферальних нервів. It can tell us the type of nerve injury. Ми можемо дізнатися тип нервового ураження. If it's axonal and or demyelinating. Якщо це ураження аксонів, якщо відбулась деміеляція. Sensory motor or mixed. Або ж проблема із сенсорними
нервами, можливо, вона моторна, або ж, можливо, це і те, і інше. It can tell us the severity of the injury, whether it's complete or incomplete. А також ми можемо дізнатися, який ступінь ураження, або ж він повний, або ж неповний. The duration or timeline of the nerve injury. Можемо дізнатися тривалість, або ж графік, тяглість у часі. Whether it's acute, subacute, or chronic. Чи це гостра проблема, напівгостра або ж хронічна. And prognosis. Також можемо зробити прогноз. Including if there are signs of reinnervation. Також можемо дослідити, чи відбувається реіннервація, відродження нервів. This figure shows the nerve conduction study. І тут зображено дослідження прохідності нервових імпульсів. So, for example, for a sensory nerve, we put electrodes on the fingers. Для дослідження сенсорного нерву ми розміщаємо елементи на пальцях. Stimulate the nerve. Стимулюємо нерв. In this case, the median nerve at the wrist. В цьому випадку це медіальний нерв при зап'ясті. And for the motor nerve, we have the electrode over the thenar eminence. І для дослідження моторного нерву у нас на долоні сенсор. And again, stimulating the median nerve. І стимулюємо медіальний нерв. And we would get a motor response. І має бути відповідь мотора відбутися. And this data to normative standards. І ми порівнюємо дані, які ми отримуємо, до шаблонних даних. And this is a figure showing the needle EMG exam. І це вже електроміографія із допомогою голки. And this gives different information from the nerve conduction study. І таким чином ми отримуємо вже інші дані порівняно із дослідженням прохідності нервових імпульсів. So typically patients require both nerve conduction study and EMG. І зазвичай пацієнтам потрібно як дослідження прохідності, так і електроміографія. So summarizing the usefulness of EMG and nerve conduction study. І підводячи підсумок корисності і важливості електроміографії і дослідження прохідності. Highly sensitive indicator of early peripheral nerve injury. Ми можемо сказати, що це є якісний індикатор ранньої діагностування раннього ураження периферійних нервів. Highly localizing. Також дуже якісно відбувається локалізація самої травми. Can detect dynamic and functional peripheral nerve injury not seen by imaging study. І ми можемо мати дані щодо динамічної і функціональної. Ми не можемо отримати за допомогою інших візуальних досліджень. Provides information regarding
time course of the nerve injury. Також ми отримуємо дані щодо протікання в часі, як відбувалося протікання в часі цього ураження нервів. And provides prognostic information. І також ми можемо отримати дані щодо прогнозу протікання хвороби. Next, I want to talk about traumatic peripheral nerve injuries. Також я хочу торкнутися теми травматичних уражень периферійних нервів. And particularly brachial plexopathy. І також більш широко я хотів би торкнутися теми плексопатії плечового сплетіння. And trauma is defined as an injury resulting from kinetic energy applied to peripheral nerve or a limb. І травма, воно визначається як ураження в результаті кінетичної енергії, яка стикається із периферійним нервом або ж з кінцівкою. And in terms of mechanisms of nerve recovery in trauma, it's similar to what we talked about before. І що ж стосується механізмів нервового відродження, воно таке ж, як і ми обговорювали раніше. The resolution of conduction block. Тобто потрібно зняти блок проводимості. Distal axonal sprouting. Також відбувається дистальне аксональне відродження і поширення аксонів. And collateral sprouting. А також колатеральне відродження. And in terms of timing of surgical nerve reconstruction, we divide it into 3 phases. Що стосується часу проведення хірургічного втручання для реконструкції нервів, то воно розділено на 3 фази. There's the immediate or early phase within a month. Перша це фаза, яка відбувається щойно одного моменту. Вона називається рання фаза, і термін – це 1 місяць. And these are usually direct injuries to the nerve, like a knife wound. І це, скоріш, прикладами є такі ураження, як ножові поранення, наприклад. And then next is delayed, generally 3 to 6 months. Потім є відкладена фаза, вона триває від 3 до 6 місяців зазвичай. And late nerve reconstruction would be 1 to 2 years or more. І пізня реконструкція нервів, вона триватиме від 1 до 2 років або й навіть більше. And doing electrodiagnostic testing can influence the decision whether to do surgery at any one of those time points. І електродіагностика, вона впливає на рішення проводити хірургічне втручання або ж ні. І у якій із моментів у часі. And incomplete lesions are less likely to be operated on. І пацієнти із неповними
травмами, неповними ураженнями, вони не будуть у першому черзі на операцію. Because spontaneous or natural recovery may occur. Тому що відродження може бути спонтанним і відбутись само по собі. And this is often better than results produced by surgery. І результати такого відродження, вони можуть бути ліпшими, ніж втручання хірурга. All right, so now we'll talk specifically about traumatic brachial plexopathy. І тепер ми вже конкретно будемо говорити на тему плексопатії плечового сплетіння травматичної. So in understanding peripheral nerve injuries, specifically the brachial plexus, very important to understand and know the neuroanatomy. Для розуміння природи цієї травми потрібно знати структуру. In terms of symptoms for traumatic brachial plexopathy, Що ж стосується симптомів, плексопатії плечового сплетіння травматичної, patients will have either pain, numbness, tingling, or weakness. у пацієнтів часто буде спостерігатися, вони будуть жалітися на біль, на відсутність чуттєвості або ж на поколювання. And trying to localize the nerve injury. І у спробах локалізації, знаходження місця ураження нерва Can be done by understanding the pattern of weakness and pain, numbness, or tingling. І це все можна зробити, зрозумівши послідовність і паттерн у тому, яким чином виникає або ж біль, або ж втрата відчуття, або ж поколювання. And you do this with your physical exam, І це відбувається в результаті клінічного дослідження, as well as the electrodiagnostic testing and imaging. а також за допомогою електродіагностичних інструментів, а також візуалізації. Causes of the traumatic brachial plexopathy occur when the arm is forcefully pulled or stretched. І причиною плексопатії, плечового сплетіння є те, коли руку із силою витягують або ж тягнуть. And numerous events such as falls, І це може відбуватися в результаті цілої низки випадків, як то падіння, motor vehicle and motorcycle collisions, автопригоди, автопригоди з мотоциклами, as well as knife and gunshot wounds. а також вогнестрільні поранення і різані рани. The mechanism of injury generally is one of three, or a combination. Механізми, в результаті яких відбуваються ці ураження,
їх зазвичай троє, або ж троє поодинці, або ж троє разом. And the three types of mechanism are avulsion, stretch, and rupture. І три види механізмів, вони наступні. Це буде або ж відрив, або ж розтягнення, або ж розрив. And depending on the severity of the injury, І в залежності від ступеня ураження, you can have one or more of these in the same patient. можна спостерігати або ж один вид ураження, або ж всі три, і все в одному пацієнті. The most severe is the avulsion. Найбільш високим типом ураження є відрив. Where the nerve root is pulled out of the spinal cord. Коли корінь нерва, він виривається із того місця, де він, із спинного мозку. And they generally need a specialized surgery for repair. І таким пацієнтам потрібні спеціальні види спеціальної хірургії для відновлення. The next injury is this stretch injury. Наступний вид травми – це розтягнення. This is the mildest form of nerve injury of the three. Це найменш серйозний вид травми серед трьох зазначених. And the last one is rupture. І останній – це розрив. This is a more forceful stretch of the nerve. Тобто це розтягнення нервів, але в результаті якого вони не витримують. And it may cause a partial tear or full tear of the axons. І тут може відбуватися або ж повний розрив аксонів, або ж частковий. Now, there are certain mechanisms that go with different parts of the brachial plexus. І є певні механізми, які в результаті яких відбувається травма плечового сплетіння. So, for example, in this case, the C5, C6 upper trunk. Наприклад, у цьому випадку зони позначені С5, С6 на ілюстрації на верхньому стовбурі. Is often injured when the shoulder is forced downward and the head to the opposite side. Такі травми зазвичай виникають, коли плече сильно тягнеться вниз, а голова у протилежний бік нагору. Lower trunk brachial plexus injuries, so that involves C8T1. Травми нижнього стовбура, які позначені С8Т1. That occurs when the arm and shoulder are forced upward. І це відбувається, коли рука і плече, вони сильно тягнуться вгору. Where the angle between the arm and the chest is increased. Коли кут між рукою і тілом, він значно збільшується. Gunshot wounds also can result in brachial plexopathy. І вогнестільні поранення, вони також можуть призводити до плаксопатії плечового сплетіння. And the severity of injury depends on the bullet caliber
І ступінь ураження, вона залежить від калібра кулі, as well as the angle of entry. а також кута проникнення кулі в тіло, And velocity. а також швидкості. The nerves are damaged either by direct impact Нерви травмуються в результаті або ж прямого контакту, or by shock waves that stretch the nerve. або ж в результаті тієї хвилі енергії, яка ударної хвилі, яка розтягує нерви. Also, gunshot wounds may injure artery or veins, which can result in secondary nerve injuries. Також вогнепальні поранення можуть викликати травму артерій або вен, і це може призвести до вторинного пошкодження. Also, penetrating wounds like a knife wound or laceration Також є проникнені поранення, як то удари ножем, наприклад. and these require more immediate surgical intervention І такі травми, вони вимагають швидкого хірургічного втручання. particularly if the nerve is actually lacerated. І особливо в тих випадках, коли коли відбувся перетин нерва. And brachial plexus injuries are typically caused by high energy, forceful events. І травми плечового сплетіння, вони зазвичай відбуваються в результаті ударів сильних. So these patients have additional injuries І високоенергетичних впливів. such as fractures to the arm, І у пацієнтів можуть бути перелами or fracture to the shoulder, або ж перелами плеча, rib fractures, перелами ребер and other chest trauma. І або ж інші види травми грудної клітини. Along with other injuries like spine fractures. А також інші види травми, як то спинальні травми, травми хребта. So if you have someone with multiple injuries, you have to have a high degree of suspicion for a possible brachial plexus or peripheral nerve injury. І якщо у вас є пацієнт з різними видами травми, то, можливо, у своєму діагнозі лікар має мати підозру на травму плечового сплетіння. And the last brachial plexus injury is what we call a pan-plexus palsy. І останній вид плексопатії плечового сплетіння – це параліч це параліч, повний параліч плечового сплетіння. The force of injury is so extreme that all the nerves and trunks are damaged. То сила, тобто
травма настільки серйозна, що і стовбури, і корінці, вони отримали ураження. So that they have complete paralysis of the arm and hand. Тобто у пацієнта повний параліч руки і долоні. And they also call this a flail limb. Часто пацієнти говорять про те, що рука висить. Thank you. Дякую. Olga, you did a terrific job. Thank you. Serhii? Шановні колеги, дуже дякуємо вам за увагу і величезна подяка нашому професору Девіду Дель Торо за причудову лекцію. Як завжди, лекції ваші є інформативні і дуже доступні для розуміння. Шановні колеги, якщо є запитання, будь ласка, ви можете їх задати в чаті. Dear David, we are very appreciate your lectures. As a rule, your lectures are amazing, easy to understand and practical. I'm sorry it went over. Шановні колеги, чи є у вас якісь запитання по лекції Девіда Дель Торо? Якщо є, то запитуйте, будь ласка, в чаті. Поки зараз ми моніторуємо чат, можливо, я задам кілька питань. Дуже дякую Олі за переклад такої складної теми. Це був серйозний виклик, але з ним ви дуже достойно справились. Дуже вам дякуємо, пані Оля. Вельми дякую. Шановний Девіде, я дуже хотів би таке задати запитання. Як у вас організована реабілітація пацієнтів з ураженням плечового сплетення? От у вас від самого початку, як пацієнт поступає, ви його обстежуєте, далі яким чином, куди поступає цей пацієнт? Чи це неврологічний пацієнт, чи зразу потрапляє в реабілітацію? І залежно від того, яка ситуація. Якщо це гостра ситуація, чи це він йде через реанімацію, чи це його спрямовує лікар загальної практики, яким чином весь процес відбувається від початку ураження до моменту, як він проходить реабілітацію? Дякую. Here's a question about how the treatment process for patients with brachial plexopathy is organized. When such a patient comes to your clinic, depending on whether the patient is in acute pain or perhaps not, how is the process organized? Perhaps they're treated, I don't know, at are they sent to the ER right away? So, yes. So typically, if it's a traumatic injury, they're treated in the emergency room or admitted to the hospital. Якщо це травма, то пацієнта перенаправляють у реанімаційне відділення, і там він отримує лікування. Once they're medically stable, щойно пацієнт був стабілізований, if they have any orthopedic injuries, those need to be repaired or fixed. Якщо є якісь ортопедичні травми, то їх також лікують. And then we try to gently mobilize the arm within any orthopedic restrictions. І mobilize, like, move it. І відбувається мобілізація руки пацієнта, аби він її рухав. Again, making sure that we honor the orthopedic restrictions. І ми зважаємо на всі ті ортопедичні системи, які були накладені. And then with regards to the pain, we typically try to get them off opioids. І що стосується купування синдром болі, то ми не даємо
ліки на основі опіоїдів. And use Tylenol, І використовуємо тайленол, ibuprofen, ібупрофен and neuromodulating drugs like gabapentin. і нейромодулюючі ліки, як Neuropathic. нейропатичні ліки. Thank you, David, for your answer. And Sure. we have a couple of questions in our Sure. side from our colleagues. Які фізіотерапевтичні втручання можуть бути корисними для пацієнтів з периферійним ураженням нервів? Я, мабуть, перекладу, тому що тут специфічний термін. What are the physiotherapy modalities would be the most effective in patients with peripheral nerve injuries? So again, it depends on their orthopedic injuries, if they have a fracture or if they have limited range of motion. Це залежить від ортопедичних травм, якщо це перелам або ж у них обмеження у русі. So, Serhi, it would depend on the symptom or physical exam finding that you're trying to treat. Все буде залежати від симптому або ж результатів клінічного огляду і того, що ж ви хочете вилікувати. So, for example, if it's pain and over a peripheral nerve distribution, І якщо це біль або ж занадто висока активність периферійних нервів, we would use topical treatment first. Використовується місцеве лікування. So we have like lidocaine gel and Voltaren gel. У нас є гель на основі лідокаїну і вольтарину. Yeah, diclofenac. Називається диклофенак. And we also use iontophoresis. І також використовуємо ентофорез And desensitization. І десинтезуємо цю ділянку. Thank you, David, for comprehensive answer. We have another answer in our chat. Чи можливо за допомогою мануального м'язового тестування встановити більш-менш точну локалізацію ураження, якщо немає можливості провести нейроміографію? Is it possible due to manual muscle testing establish good diagnosis when we have a lack of opportunities of nerve conducting studies or EMG? I think you can get pretty close. Я вважаю, що можна дійти до істинного результату достатньо близько. I think it'll give you a, let's see, a gross maybe picture of what type of peripheral nerve injury you have. Можливо, ви зможете дізнатись загальну картину, якою ж саме є ось ураження периферійної нервової системи. The difficulty is it's probably hard to specifically localize just on physical exam, other than saying it's a plexus, maybe upper trunk, things of that nature. Але проблема тут буде в локалізації. Ви можете, можливо, ви можете сказати, що це стовбур, можливо, нижній, можливо, верхній. Ось But I think, I'm sorry. I think on physical exam, you should be able to tell if it's complete or incomplete. І в ході клінічного дослідження ви можете говорити про
про повний чи неповний. And for the most part, we generally do conservative management or non-operative management for incomplete injuries and for complete. Загалом у нас є два різних підходи до повних травм і неповних травм. Sorry, I had to plug my computer in. And for complete injuries, generally, we definitely have them go back to the surgeon. І що стосується повних травм, то ми відсилаємо пацієнта назад до хірурга. Particularly if you're not seeing any movement in a specific pattern of muscles. І особливо, якщо ви не помічаєте особливого руху в рамках певного паттерну. For 6 to 8 weeks or more. І якщо цього немає протягом 6 або ж 8 тижнів, або й довше. Okay, thank you very much for your answer. Another question: what are the rehabilitation maneuvers or interventions you should use in peripheral plexopathy, shoulder plexopathy? Do you use, for example, neuroflossing intervention? So the other thing we haven't talked about that we use a lot is splinting. І ми не обговорювали цю тему, але це розділення. And splinting, we have that done by our occupational therapists. І Ортезування. ортезування? Ортезування. And the concept is if you have very, very weak muscles because of a nerve injury. І якщо якщо у пацієнта дуже ослаблені м'язи в результаті нервової травми, you want to splint the hand or elbow in a functional position. Має відбутися ортезування руки, або кінцівки у певній позиції, у певному положенні. And do range of motion if cleared by orthopedics. І прописати певний ритм рухів у консультаціях з ортопедом. Several times a day to prevent a contracture. І це має відбуватися декілька разів на день для того, аби запобігти контракції. Контрактура. Контрактурі, да. Thank you, David. Did you have cases? Sorry, I will read in Ukrainian and after that translate. Чи були у вас випадки реабілітації при повному відриві верхньої кінцівки після реімплантації? Цікавить відновлення плечового сплетення, можливо, ви знайомі з професором Мілезі, який проводить такі відновлюючі операції. Did you have ever cases with total rupture or total post-traumatic amputation of upper limb and re-innervation and surgery interventions due to this? Do you know Professor Milesi who do these repair operations, reconstructive operations? So I have seen a few cases like that. Я спостерігав декілька випадків, як ви назвали?
And I've seen some reconstructive surgery here by our plastic surgeons. І я спостерігав випадки вже тут, в США, які проводять наші пластичні хірурги And the microsurgeons. І мікрохірурги. But I've not seen good results. Але результати не були такими вже втішними. They typically still have profound weakness in the arm and hand. Зазвичай у пацієнтів залишається дуже високий рівень слабкості в руці і в долонях. And diffuse pain and or numbness. Або ж поширення розпосюдження болі, або ж втрата чуттєвості. Thank you, David. We have another question from Professor Gubenko. You know. Oh yes. Regards. Hi. Thank you very much. Яке місце ультразвукової діагностики в комплексі обстеження таких пацієнтів з вашого досвіду? Чи даєте ви перевагу томографії, комп'ютерній чи магнітної резонансі? What from your experience, what do you prefer more? Visualization due to MRI or CT or ultrasound? I think for nerve and muscle structures, I think. Що стосується нервів та структур м'язів, I think ultrasound is better. Я думаю, що УЗД це ліпший вибір. For joints, I think the MRI is better. Що ж стосується суглобів, то МРТ ліпше. Ultrasound is a lot cheaper. УЗД набагато дешевший вибір. And more portable. Також системи ці більш мобільні. And you can visualize anatomic structures doing dynamic activities. І можна проводити візуалізацію структур в ході динамічних процесів. So, for example, the elbow. Наприклад, ось лікоть. There's something we call the subluxing ulnar nerve. Subluxation. Сублакшо? Подвивих, сублюксація. І в лікті є такий процес, як сублюксація. So you can see a subluxing ulnar nerve on ultrasound. Тобто ви можете спостерігати цей нерв на УЗД. But not so much with MRI. Але не за допомогою МРТ. Thank you very much. Another question from Alat Kalina, you know, Associate Professor Ala too. Oh, yes. Будь ласка, уточнення. Іонофорез з чим? Місцевим анестетиком, лідокаїном, новокаїном. Ala asking you about ionophoresis. What are the medications do you use for this? Local anesthetics or something else? For what exactly, Serhi? Ionophoresis. Oh, iontophoresis. So generally, I think, and the occupational therapists, they're the ones who do it specifically. I think they use steroids sometimes. Зазвичай цей процес він керується ерготерапевтом. Ерготерапевтом. And and different local anesthetics. І з використанням різних видів локальних місцевих анестетиків. And they can also get some neuropathic medications in topical form. І також вони можуть дістати нейропатичні ліки, і вони є місцевого застосування.
But the literature isn't conclusive on the neuropathic pain medication with iontophoresis. Але література, вона, автори не є одностайними щодо нейропатичних ліків в контексті іонофорезу. And my suggestion would be, if you try something, I would just do it in moderation. І моя порада була б наступна: якщо ви щось хочете робити, то робіть це поступово. Because a lot of these medications, we don't know long-term effects on the nerve and soft tissue around there. Тому що, що стосується більшості цих медикаментів, то ми не знаємо, який довгостроковий, довготривалий ефект цих ліків на нервах і на м'яких тканинах, які знаходяться навколо цих нервів. Highly appreciate you, David. Next question, if you are not so tight. Вогнепальне поранення ліктя з відривом та ураженням променевого середини нерва. Наскільки саме невідомо. У хворого апарат зовнішньої фіксації плеча та передпліччя. Що робимо першочергово? Невроліз чи заміну суглобу? І яка реабілітація на етапі апарату зовнішньої фіксації? This is a clinical case from our doctor Oksana Ganusich from West Ukraine, and she is asking about gunshot wound of elbow with lesion of radial and medial nerves, and musculoskeletal trauma due to this. So patient with external fixation device of arm and hand, and what should be done the first of all, neurolys or orthopedic operation or surgery, and what would be the best ways to start rehabilitation the first? So he's in an external fixator now? Yes. And are they planning definitive surgery for that fracture? I think so. So, yeah, I would say that if they allow... Я скажу наступне. Якщо... If they allow them to do any sort of nerve, like desensitization, you can do that. I don't know that the neurolysis. I don't know if the neurolysis is going to. They'll allow that before the orthopedic part is done. Але я не впевнений, що це можна зробити до того, перед тим, як ортопедична складова лікування вже відбулась. Typically, you have to have stabilization of the bony structures. Зазвичай потрібно стабілізувати скелетальну систему. Before you start operating on the nerves. Перед тим, як почати хірургічне втручання вже в плані нервів. Is that helpful, Serhii? Yes, thank you, David. We, as a ruler, we try to solve the most urgent problems, and after that, the next step would be another one. Another question from our Dr. Anatoly Vasilikov. He is asking about what are the methods of physiotherapy modalities do you use in Ukrainian, які методи апаратної фізіотерапії ще проводяться? Do you use some physiotherapy modalities like cold, hot, or maybe some other equipment or electrotherapy or something like that?
One therapy. Yeah, early on, typically we don't use electrotherapy like TENS unit. Спочатку ми не використовуємо електротерапію як тени. TENS, transcutaneous electrical nerve stimulation. Стимуляція нервів через шкіру. Тобто. So TENS we use later, but we do use ice and heat. І цю стимуляцію ми використовуємо пізніше, але ми такі використовуємо холод і тепло. Very early for pain and swelling. І це відбувається на ранніх стадіях для лікування болю, для зменшення болю і лікування набряків. Thank you, David, very much. Another question from the Dr. Sergey Omelyanchik. He is asking you about perinatal trauma of brachial plexus in newborns. Do you use myography or conduct nerve studies in these cases? And do you have an experience of surgery in these cases, in newborns? Unfortunately, I do not do pediatrics. Я не займаюсь педіатрією, на жаль. The youngest I see is like 12 years old. Наймолодшому пацієнту моєму 12 років. But I do know one of my colleagues, they do electrodiagnostic studies on infants. Але я знаю, що мої колеги проводять електродіагностичні дослідження на немовлятах. And they're often looking for if it's complete or incomplete. І зазвичай вони хочуть дослідити, чи є повною травма, чи не повною. Because if it's complete, they're more likely to operate early. If it's incomplete, they generally watch for spontaneous recovery. Тому що якщо травма не повна, то вони намагаються якнайшвидше оперувати, але якщо травма не повна, то чекають на спонтанну регенерацію тканин. Дуже дякуємо, Девіде. Thank you very much, David, for answers. I have a question from myself. Do you use some medications to relieve neuropathic pain to patients? Because sometimes neither gabapentin or pregabalin or other medications don't help. What do you advise to use in these cases, especially in patients in acute care facilities? Thank you. I'm sorry, I will translate in Ukrainian my question. Sure. Я задав питання Девіду про те, які вони мають досвід призначення препаратів, таких протисудомних препаратів, таких як прегабалін або габапентин або інших препаратів при нейропатичному болі, особливо у випадку, коли пацієнт знаходиться ще в умовах стаціонару або гострої реабілітації. So if I understand you correctly, if gabapentin and pregabalin aren't working and you have someone with neuropathic pain. Тобто, якщо зрозумію, якщо гепатин не спрацьовує, то що треба робити? Про це було питання. Is that correct, Sergey? Yes. Okay. So we will use, well, first of all, we use acetaminophen and ibuprofen when we can. По-перше, ми використовуємо ібупрофен і Tylenol? Tylenol or ibuprofen. Чи ібупрофен, якщо є така можливість. And we can use an IV. І ми використовуємо його, вводимо внутрішню вену через крапельницю.
IV Toradol. Is that a Have you heard drug? of Serhi? Toradol, have you heard of that? Передол? Сергій, вас питають, чи знайомі ви з таким препаратом? What is them? Toradol, it's a anti-inflammatory, an NSAID. Okay. We use different types of NSAIDs. But just one specific kind, Toradol, and we use that for. You can use it for up to 5 days. Можна використовувати цей препарат протягом до 5 днів. Yeah, I think that Toradol, we use that for 5 days, but it can affect the kidney, so we can't use it in someone with chronic kidney disease. Ми використовуємо торидол, але не більше 5 днів, тому що може настати ураження нирок, і тому, наприклад, для пацієнтів, які мають проблеми з нирками, ми цей препарат не використовуємо. But other ones, we also use the tricyclic antidepressants, like nortriptyline. І також ми використовуємо Трициклічні антидепресанти. антидепресанти. Nortriptyline is a good medication to use at night, and it has less side effects than amitriptyline. Ліпше його використовувати перед сном і має менше побічних ефектів, ніж нейропептолін. And one of the other antidepressants, it's a lot newer than the tricyclics. It's duloxetine. Sorry, I didn't get. Duloxetine or Cymbalta. Duloxetine або Cymbalta називається. And then we use a fair amount of muscle relaxants like tizanidine and baclofen. І ми використовуємо також релаксанти м'язів, як то Тизанидин і баклофен. And then the last thing is, so we have peripheral nerve blocks, which we can use. Those are very good as well. І також є блокади для периферійних нервів, вони також довели свою ефективність. So I think the main message, Serhi, is that you want to attack many different receptor sites. So you want to use different medications, or medications that act differently. І так, моя порада для вас, Сергію, це впливати на різні місця рецепторів і таким чином використовувати різні ліки з допомогою різних препаратів. Thank you, David. Do you use, when you are doing injections, blockades of nerves, or do you use ultrasound or EMG for more accurate blockades of nerves? Definitely the anesthesia doctors that do the nerve blocks, they use ultrasound. Так, звичайно, використовується ультразвук анестезіологами, які проводять блокаду. But you still have to be careful because I've seen nerve injuries from those procedures. Але потрібно бути дуже обережним, тому що я сам спостерігав ураження нервів, які виникають в результаті цих процедур. Я можу втрутитися на хвилинку. Я бачу дуже багато питань. Лекція була надзвичайно цікава, інформативна і детальна. Багато питань виникло. Я думаю, що, може, краще ми б організували окремо сесію для питань і відповідей, щоб питання були згруповані, підготовані так, щоб ми могли присвятити час відповідям на питання. Бо зараз я думаю, що Дейв вже трохи змучився від лекції і відповідання на питання. Я зараз йому перекладу. Dave, I just said that the lecture was very informative, great and detailed, and you are probably getting tired, and I offered another session of questions and answers where we can have panel of physicians on our side, and we can. I would love to do that.
Yeah, some other subspecialty physicians who do different things, because we all do a little bit different things. And then we can answer the questions that are grouped by topics and give them good answers. Because I know there are many injuries now in Ukraine, and Sure. patients are very eager to get help. Absolutely. I hope it wasn't too detailed, Serhi, but I'm happy to answer questions later on when we do this panel discussion. Сподіваюсь, не занадто детальною була лекція, але я готовий відповісти на ваші запитання у ході наступної сесії запитань і відповідей. Дякуємо, шановний Девіде, за вашу лекцію і за відповіді. І ми сподіваємося на те, що дуже скоро ми знову з вами побачимося в нових лекціях і підготуємо запитання для панельної дискусії. І також дякую, пані Оксано, за те, що ви знайшли час і приєдналися до нас, щоб ми могли знову побачитись, хоча б поки що дистанційно. І велика подяка Олі за те, що вона витримала сьогоднішній шквал питань і настільки непросту лекцію. А також велика подяка Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також медичному коледжу в Мілуокі, штата Вісконсін, а також Українському товариству фізичної та реабілітаційної медицини за те, що нам вдалося організуватися і створити можливість для сьогоднішнього навчання. Dave, Serhi just thanked us for participation in the lecture, and he's hoping for future meetings online and in person, and especially panel discussions. From our end, I will thank them now in Ukrainian for participation. Ми також вам дуже дякуємо за вашу участь у лекціях. Ми знаємо, яку важливу роботу ви зараз виконуєте на Україні, допомагаючи хворим і пораненим. Тримайтеся, ми будемо вам допомагати, як зможемо, і маємо вас у наших думках. Всього найкращого. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Шановні колеги, не переживайте, ті, хто сьогодні не встигли потрапити на лекцію, запис буде розміщено і в тих самих групах, де ви отримали посилання і потрапили на сьогоднішню лекцію, там же буде посилання на запис. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки в соціальних мережах, а також відвідуйте офіційний сайт Українського товариства фізичної реабілітаційної медицини, а також наш інформаційний партнер Rehab.ua, де вся інформація буде викладена. Там же ж можна і в коментах задавати питання, ми сформуємо блоками питання, як порадила пані Оксана, і створимо окрему панельну дискусію. Готуйте клінічні кейси свої, і також ми зможемо організувати сумісний такий невеличкий консиліум, але, звичайно, то відео, мабуть, там, де будуть реальні клінічні кейси, мабуть, воно не буде поширене. Тому я думаю, що у нас є велика кількість задумок, як зробити максимально практичним наші зустрічі, але якщо є ще якісь пропозиції, будь ласка, пропонуйте, ми будемо реалізовувати. Я коротенько перекладу для Девіда. David, Serhi just mentioned to all the listeners to refer to the video lecture. It was recorded on the Ukrainian rehab websites that they can listen to the lectures later, and he's hoping for future meetings for Q&A panel with us. So we that would be I would love to do that. Tell them thank you for inviting me, and I look forward to seeing everyone soon. And I'm thinking about them. Девід дуже дякує за участь, за запрошення лекції, і він має також усіх вас в думках і надіється на швидку зустріч, на скору зустріч. Дякуємо, все найкраще. Дякуємо, дуже вам дякуємо. Glory to Ukraine, glory to USA. Yes, I miss you, Serhi. We miss you too. We are looking forward to meet you again in Ukraine when we will win, and it will be a more comfortable situation. Yes. Of course. Всього найкраще. Всього найкращого, шановні колеги, гарного, мирного вечора. Раді будемо вас бачити на наступних зустрічах. Разом зробимо ліпше. До побачення. Слава Україні! Героям слава! Thank you. Olga, thank very you. much. See you next time. Good luck. Goodbye. Bye-bye. Bye. Goodbye.